Приветствуем вас на канале Раисы Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра, и благоразумия. Почему так говорю? Да потому что очень интересная тема сегодня. И эту тему подсказали нам подписчики и зрители. С момента начала работы нашего канала часто встречались пространные комментарии о том, что надо вернуться в золотое советское время, когда колбаса была по 3,60, водка по 3,62 и белый батон хлеба был по 22 копейки. И не следовал тогда никто никаким агрогороскопам и получал сумасшедшие урожаи зерна, овощей, плодов в колхозах. А недавно был вопрос и из этой же серии, когда вернется время колбасы и водки по 3,60 и, соответственно, 3,62. Благодаря учебе в Академии Шри-Наджи я сегодня уже могу ответить на эти вопросы. Начну с примера, который доступен к пониманию любого человека, так я думаю. Мы высаживаем в саду саженец любого дерева. Маленький-маленький саженец каждую весну просыпается, растет, а через несколько лет на нем уже большом деревце появляются цветы, затем ягоды или плоды. Осенью деревцо сбрасывает листву и уходит на покой до следующей весны. Хотя его корни, которые являются для дерева головой, всегда находятся в сознании. Да, в сознании все деревья – живые существа. И вообще все живое, сущее на земле, в земле и так далее. И деревья также находятся на уровне божественной души. У них своя душа. Не такая, как у нас, но тоже душа. Мы же видим только то, что доступно нашему зрению. И мы видим, что с каждым годом деревцо становится все выше и выше и разрастается вширь, даря нам все больше и больше витаминных плодов или ягод. Для дерева ежегодные циклы роста и увядания – это внутренний рост, очень важный процесс для восхождения его сознания на более высокий уровень сознания. Более высокий уровень сознания его души, частички Всевышнего. Точно такие же циклы проходят все частички, большие и маленькие Всевышнего Творца. Творца галактик, вселенных, звездных систем, Солнечной системы и нашей Земли, и нас самих. Каждая галактика имеет свои циклы развития. Все происходит строго под руководством Всевышнего во времени, которое упорядочивает всю материю. Жизнь – это игра времени. Благодаря времени мы можем приоткрыть тайну жизни человечества на Земле и самой Земли. Итак, есть первоисточник всего сущего. Это первотворец у множества галактик, вселенных. Это как у каждого из нас, человека, есть папа. У папы есть папа, это дедушка, у дедушки есть папа, это прадедушка и так далее, прадедушка. И до того, кто первый создал или родил первого человека. Причем это сделал с большой любовью, с решительностью и с прекрасным воображением, чтобы вот такая красота получилась. Точно так же творил и будет творить до бесконечности Всевышний. Все новые галактики, новые миры и реальности. Нам же сейчас интересно то место, где некоторые радовались колбасе по 3,60 и водке по 3,62. Я тоже помню этот период. Наша планета, Дом, находится в Солнечной системе. Солнечная система во Вселенной. Вселенная находится в галактике, которую сотворил Брахма, один из многочисленных божественных частичек, детей Первотворца. Мы, жители планеты Земля, получаем свет не только от нашего Солнца, к которому мы привыкли, но и от галактического Солнца, от центра галактики. Согласно ведическим знаниям, свет этого галактического Солнца оказывает на нашу планету особое и очень важное влияние. Именно этот свет питает и поддерживает в человеке разум. Разум
Не интеллект в материалистическом понимании этого слова, а истинный разум, который воспринимает божественный дух во всем сущем и действует в согласии с божественной волей, волей Первотворца, волей Всевышнего. Брахма, один из детей Первотворца, создал галактику, в которой есть множество вселенных, систем, миров. Галактика постоянно вращается вокруг своего Создателя. Когда наша галактика, вращаясь, находится в поле зрения Творца, своего Отца, то его свет изливается на нашу Землю и на человечество без каких-либо препятствий. Вот в это время на Земле наступает золотой век, эпоха духовности. Человечество в этот период получает полную поддержку воображения от своего Создателя. Поэтому люди в золотую эпоху, то есть в Сатью-югу, действуют и живут в гармонии с космическим божественным разумом. Сделаю небольшое отступление для объяснения слова «юга», откуда оно взялось, и в последнее время его уже более часто можно услышать в интернете и даже прочитать, но раньше я не соприкасалась с этим словом. Так вот, на санскрите мировые эпохи юги носят следующее название. Это Сатья, буквально перевод «истина юга», это 4-я юга, Трета-юга, 3-я, Двапара, 2-я юга и Кали, 1-я юга. Каждой юге предшествует переходный период и точно такой же период после ее окончания. Нету такого, как мы проснулись и у нас день, закрыли глаза и уже ночь. Должен быть переходный период. Кстати, и просыпается Земля, утром у нас не сразу солнце выходит, а постепенно этот период идет просыпание. Поэтому все идет вот таким мягким образом, все происходит. Таким образом, вот длительность Сатьи-юги составляет у нас вместе с этими переходными периодами 4800 лет, по 400 лет для перехода. Трета-юги представляет эта эпоха юга 3600 лет, здесь по 300 лет до и после. И Двапара-юга 2400 лет, по 200 лет. И Кали-юга это 1200 лет, 1000 лет сама эпоха и по 100 лет для начала и для завершения. В совокупности все 4 эпохи охватывают период в 12 тысяч лет. Два цикла 4 эпох составляют примерно чуть больше 25 тысяч лет. Разные источники, разные подсчеты, но этот примерно такой цикл. И этот цикл, чуть более 25 тысяч лет, называется цикл прецессии. Ну и еще нужно сказать, что такое прецессия, надо разобраться в этом. Основной временный цикл, управляемый жизнью человечества, цикл общечеловеческой смены времен года, это и есть цикл прецессии. А этот цикл продолжительностью чуть более 25 тысяч лет. И это, кстати, всего один лишь год в жизни человечества. Причем каждый цикл прецессии делится еще на 2 половины. На восходящую, в это время наше Солнце движется к точке своей орбиты, ближайшей к галактическому центру, то есть к Брахме, к Первотворцу. И есть еще нисходящее. В это время Солнечная система движется к точке наиболее отдаленной от центра галактики от Первотворца. В нисходящей половине цикла свет истинного разума на планете Земля убывает на четверть с каждой сменой эпох. В высшей точке цикла, то есть Сатья-юга, он сияет на все 100%, ведь это же близко возле Брахмы, и напрямую этот свет поступает на Солнечную систему, на Землю и на людей. А самая низшая точка вот этого движения, это Кали-юга, всего лишь 25% света от Творца нашей галактики, нашей Земли. В Двапара-юге истинный разум светит на 50%, а в Трета-юге на 75%. Кроме названных циклов, есть циклы внутри юг, более малые периоды.
Из названных юг, которые мы сейчас называли, складываются более продолжительные периоды в сотни тысяч, в миллионы лет. И этот процесс постоянно продолжается, живет до бесконечности и будет жить до бесконечности. И по-другому не может быть. Ведь Первотворец Всевышний, Творец, который всегда находится в творении и в дальнейшем развитии всех своих частей, больших и малых, и так оно и должно быть. Постоянно бесконечность творения идет. И ему совсем не интересно время на земле, когда колбаса и водка были по 3,60 и 3,62, а батон белый, вот этот праздничный, 22 копейки. Что ж, возвращаясь к комментариям и вопросу о возврате к старым временам, можно ответить теперь однозначно. Не будет такой уже колбасы и такого батона белого праздничного в будущем, и таких цен не будет. Даже в следующем периоде Кали-юги навряд ли Всевышний захочет вернуться точно к такому сюжету, какой уже был сценарий человечества в прошлом. Да и смысла в этом никакого нет. Как и нет, и не будет смысла. Вот смотрите, помню всегда вот этот сюжет, когда Кали-югу вспоминаю. Там были такие слова, песенки. Я на солнышке лежу и на солнышко гляжу. Все лежу и на солнышко гляжу. Не будет такого, чтобы лежать, не двигаться, не действовать, не развиваться. Нужно постоянно находиться в движении. Кстати, по некоторым данным, средней душе частички Первотворца требуется около миллиона лет эволюции, чтобы пройти свой путь воплощения в человеческих телах. Поэтому можно с уверенностью сказать, что наш человеческий род еще очень молодой, даже юный. Впереди нас, частичек Первотворца, ждет самое интересное, увлекательное, захватывающее время различных приключений. Естественно, об этом и о югах, и темы, связанные с тем, что происходит с нами, в каком периоде мы сейчас находимся, почему происходят те или иные события на Земле, что происходит с растениями, с животными, с птицами. Мы будем об этом дальше говорить в наших видео. Ну а сегодня мы завершаем на этом вступительную речь и вступительное видео, которое объясняет нам, что такое юги и в каком месте примерно мы находимся, и что все это является творением Первотворца. Что ж, мы прощаемся с вами всего-навсего до нового видео. Встретимся обязательно в следующем видео. Будьте все здоровы, всего вам самого доброго і до нових встреч на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Гаріченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Цю тему нам підказали підписники та глядачі. Інколи в коментарях ми читаємо про мрії деяких підписників про те, що повернеться совєтська епоха, коли ковбаса знову буде по 3,60 та водка по 3,62, а білий святковий батон по 22 копійки. Причому це була золота епоха, коли не треба було ніяких знань і гороскопів, і в колгоспах отримували дуже великі врожаї зерна, овочів, плодів. А нещодавно знову було питання з цієї ж серії, коли вернеться час ковбаси та водки по 3,60-3,62. Завдяки навчанню в Академії Шрінаджі я сьогодні зможу вже відповісти на це питання. Почну з прикладу, який дуже простий та доступний розумінню людини, яка займається вирощуванням садових і не тільки садових рослин. От ми висаджуємо в садку саджанець будь-якого дерева. Малесенька така рослинка кожної весни просипається, потрохи росте, через декілька років на ньому з'являються перші квіточки, а потім ростуть і дозрівають ягідки чи плоди.
Восени дерево скидає листя і йде на покій до наступної весни, хоча його коріння завжди знаходяться у свідомості. Так, всі дерева живі сутності на рівні божественної душі. Ми ж бачимо тільки те, що доступно нашому зору. І ми бачимо, що з кожним роком дерево стає вищим і вищим, розростаються його гіляки та гілячки, на яких щоліта достигають вітамінні плоди чи ягоди. Для дерева щорічні цикли зростання та спокою – це внутрішнє зростання. Це важливий процес для підняття рівня його свідомості на більш високий рівень частинки душі Всевишнього. Так, у кожній рослині є частинка душі Всевишнього. Я про це говорила і буду далі говорити. І тепер я знаю, що точно це так і є по ведичним знанням. Такі ж самі цикли проходять всі частинки Всевишнього Творця. Частинки в вигляді галактик, всесвітів, зоряних систем, сонячної системи та нашої Землі. І так далі. Кожна галактика має свої цикли розвитку. Всі події відбуваються суворо під керівництвом Всевишнього в певному часі і в певному порядку, в часі, який упорядковує матерію. Життя – це гра часу. Завдяки часу ми можемо відкрити таємницю життя людства на Землі і самої планети Земля. Є перше джерело всього сущого, першотворець у кожній галактиці, всесвіті. Це як у кожного з нас, щоб простіше було, у кожного з нас є батько. У батька є батько, його називаємо прадід. У прадіда є батько, прапрадід, а там пра і ще пра. І так довга доріжка веде до того, хто справді створив першу людину, пра нашого діда, з великою любов'ю, з рішимостю та з творчою такою здатністю образно створювати все в своїх думках. Ось точно так творив і буде творити до нескінченності Всевишній, все нові галактики, нові світи та реальності. Нам же зараз цікаво повернутися до питання про час та місце, коли раділи люди ковбасі по 3,60 та водці по 3,62. Отож, давайте розберемося і знайдемо відповідь на це так зване актуальне питання для деяких людей. Наша планета, наш дім знаходиться в сонячній системі. Сонячна система у Всесвіті знаходиться. Всесвіт в галактиці, яку створив Брахма, один з багаточисельних божественних частинок, дітей першого Творця. Ми, жителі планети Земля, отримуємо світло не тільки від нашого світила, сонечка, до якого ми звикли весь час, але і від галактичного сонця, центра галактики. Згідно ведичним знанням, світло цього галактичного сонця впливає на нашу планету по-особливому і має дуже-дуже важливе значення. Саме це світло живить та підтримує розум людини. Розум – це не тільки інтелект у матеріалістичному розумінні цього слова, а і є істинний, справжній розум, який сприймає Божественний Дух у всьому сущому і діє в згоді з Божественною волею Всевишнього Першотворця. Земля, яка знаходиться у Всесвіті, а Всесвіт в галактиці – це творіння одного з дітей Творця, який має ім'я Брахман. У цій галактиці є ще багато всесвітів та систем. Галактика постійно рухається навкруги самого її Творця – Брахмана. Коли наша галактика рухається в полі зору Творця, то його світло першотворця нашої галактики, виливається на Землю, на людей, без будь-яких перешкод. Саме в цей час на Землі наступає так званий золотий
вік, золота епоха, епоха духовності. Люди в цей період отримують повну підтримку творчої образності від свого Творця. Тому люди в золоту епоху, тобто Сатія Югу, діють і живуть в гармонії з космічним божественним розумом. Давайте зараз поясню значення слова юга, щоб розуміти всю інформацію, яка буде викладена далі в цьому відео. На санскриті світові епохи – це юги. І вони мають такі назви. Сатія – це значить повний, точний переклад істина. Сатія – істина. Це четверта юга. Трета – це третя юга. Двапара – це друга юга. І калі – це перша юга. У кожної юги є певний період до її початку і після завершення, і цей період називається перехідним. Немає такого, щоб різко сьогодні день і лягли спати, і через декілька хвилин тут вам вже розпочалася ніч. Все проходить поступово. І тут теж поступово. Такий перехідний період є перед початком та після завершення кожної юги. Таким чином, тривалість Сатії юги складає 4800 років. 4000 сама юга і по 400 років до початку юги та після завершення періоду юги. Трета юга складає 3600 років, по 300 років до і після, тобто 3000 років це сама чисто юга, і 300 років до і після юги. Далі двапара юга складає 2400 років по 200 років на перехідний період до і після. І калі юга має 1200 років по 100 років до і після. І чисто сама юга 1000 років. До речі, я цікавилася різними джерелами інформації. Думаю, що неважливо ці точно кожен рік вираховувати, тому що десь трошечки більше, десь трошечки менше, а це не стільки важливо. Важливо, що є ці періоди, і є перехідні періоди, і є юги. Разом всі 4 юги охоплюють період в 12 тисяч років або трохи більше 12 тисяч років. Є різні джерела. 2 цикла 4 епох складають трохи більше 25 тисячний цикл прецесії. От ще одне слово з'являється – прецесія. І ще треба сказати про це слово. Що це таке? Основний часовий цикл, який управляє життям людства, цикл загальнолюдської зміни часу року – це цикл прецесії. А цей цикл має трохи більш 25 тисяч років. І це всього лише один рік в житті людства. Уявляєте? 25 тисяч років і один рік в житті людства. Це в тому розумінні, творінні нашого Творця, Першотворця. Кожний цикл прецесії ділиться ще на 2 половини – на висхідну та нисхідну. Висхідний цикл – це той період, коли Сонце рухається до місця своєї орбіти, яке найближче до галактичного центру, до свого Творця, до Брахми. А нисхідний цикл – це час, коли сонячна система рухається до того місця, де найбільш віддалене від центра галактики, тобто від Першотворця. У нисхідній половині циклу світло істинного розуму на планеті Земля зменшується на 1/4 з кожною зміною епох. В самій найвищій точці циклу Сатія-Юзі істинний розум сяє на всі 100%. От і вона золота епоха, тому називається. А в самій найнижчій точці, в Калі-Юзі, лише на 25% сяє це сонце. У Двапара-Юзі істинний розум Творця світить для Землі та для людства на 50%, в Трета-Юзі на 75%. Окрім названих циклів, є ще цикли всередині самих юг, вони мають менші відрізки часу, а з названих 4 юг складаються ще більші періоди, в сотні тисяч мільйонів років.
І цей процес завжди продовжується, він живий до нескінченності. Та й по-іншому не може бути. Першотворець завжди знаходиться у творінні все нових і нових своїх великих та малих творінь. І йому зовсім не цікаво час на землі, коли ковбаса чи водка коштували по 3,60 чи батон білого святкового хліба 22 копійки. Повертаючись до коментарів та питання про повернення так званих старих добрих часів, можна відповісти однозначно. Не буде вже такої ковбаси та такого хліба в майбутньому, і таких цін не буде. Навіть у наступному періоді Калі-Юги, ого, це скільки ще пройде років, це буде не скоро, навряд чи Всевишній захоче повертатися до такого ж старого сюжету. Цей сюжет мені нагадує слова пісні з одного мультиків. Я на сонечці лежу і на сонечко дивлюсь. Все лежу і на сонечко дивлюсь. Російською мовою звучить я на сонечки лежу і на сонечко гляжу. От весь сюжет цієї пісні ось такий. Лежить і нічого не робить. Доказом того, що точно так ніхто не буде лежати на сонечці, і дивлячись на сонечко, і буде їсти ковбасу по 3,62 разом з білим святковим хлібом по 22 копійки. І доказом цього є ось така важлива інформація. Середній душі, частинці першого творця необхідно біля 1 мільйона років еволюції, щоб пройти свій шлях втілень в людських тілах. Тому можна з впевненістю сказати, що наш людський рід ще дуже і дуже молодий, навіть юний. Попереду у нас частинок Творця в людських тілах. Нас чекає дуже цікавий сюжет, і не один сюжет, і цікаві історії, події та пригоди. Про наш час, в якій юзі ми зараз живемо, про зміни, які ми проходимо та будемо проходити, ми розкажемо в наступних відео. На сьогодні у нас все. Зустрінемося в наступному відео. Напишіть, чи цікава вам ця тема, та що б ви хотіли ще дізнатися, окрім ковбаси та водки. На все добре, бувайте здорові!